19 дітей у Запорізькій області загинуло під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні у День пам'яті дітей, загиблих в результаті збройної агресії РФ проти України, на їхню честь розвішали 19 дзвіночків в одному зі скверів міста. Діти міського палацу дитячої та юнацької творчості зробили 19 янголів, які символізують кожну душу загиблої дитини. Ми будемо пам'ятати та запам'ятаємо цей урок на все життя. Я дуже переживаю за це, бо це діти мого віку або навіть молодші за мене, і, якщо чесно, це дуже страшно. Прийшла вшанувати пам'ять своїх рідних і жителька Вільнянська Майя Некрасова. У 2022 році внаслідок ворожого ракетного удару вона втратила доньку, зяті й онука, 10-річного Назара, якого не могла поховати 5 місяців, бо хлопчика тривалий час не могли упізнати. Загинули вони 17 листопада, 25 листопада похоронили ми доньку, а 3 грудня – зятя, а Назарчика хоронили 15 квітня. А через 5 місяців. Були проблеми з упізнанням, так? Так, з упізнанням була, і брали ДНК, і в общем. 19 дітей Запорізької області вбито ворожими ракетами. 542 дитини в Україні. Але це тільки ті діти, хто постраждали від ворожих обстрілів. Якщо ми візьмемо тисячі дітей, яких ворог вивіз з тимчасово окупованих територій, і незаконно помістив ворожі незнайомі сім'ї. Десятки тисяч дітей-переселенців, які постраждали під час десятків переїздів, які вони вимушені робити, коли біжать від ворога і від окупації.